Близько 500 бойових літаків і 340 вертольотів розташувала Росія уздовж українського кордону. Про це напередодні на брифінгу заявив представник Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький. За його словами, на державній межі з Україною Москва нарощує угруповання авіації повітряно-космічних сил із 2013 року. На особливу увагу звертає нарощування угруповання авіації повітряних космічних сил Російської Федерації поблизу державного кордону України. Починаючи з 2013 року, Російська Федерація провела заходи щодо відновлення, модернізації всієї аеродромної мережі вздовж кордону України. На сьогоднішній день вздовж кордону України зосереджено близько 500 бойових літаків тактичної авіації та до 340 вертольотів армійської авіації.